Ці люди – мешканці будинку на Мазепи, 19. Збори свого ОСББ проводять без голови правління. Хоча запитань до керівника у людей більш ніж достатньо. Жителі скаржаться, ОСББ діє майже рік. Та звіту від голови годі дочекатися. Фінансові справи веде конфіденційно, а коштами розпоряджається, як заманеться. Були бажання зробити вікна, але коли він озвучив суму, що він хоче взяти кредит на встановлення вікон пластикових на сходових клітках, він озвучив суму 700 тисяч гривень. Коли ми за ініціативну групу поїхали, попитали по фірмах, які тут у нас в нашому Шевченківському районі знаходяться, найдорожчі вікна, які ми знайшли, десь в районі 365 тисяч. У будинку 220 квартир. Мешканці кажуть, більшість із них підписами визнали роботу голови ОСББ незадовільною та реакції жодної. Конфлікт перенісся у соцмережі, у листівки та навіть платіжки. Наш діючий голова не відчиняє двері. Він може днями, кілька днів не відповідати на телефонні дзвінки. Він не відкритий до спілкування, зачиняє двері перед людьми. Він спілкується у вигляді говоруни, брехуни, тітушки, рейдери, значить, ми вже секта, в нас мітинги. Тобто він оперує такими словами і термінами, які ображають нас як особистість. Крім того, що він присилає нам квитанції за комунальні послуги, де нічого нема розписано, на що йдуть кошти. І він пише, не ходіть на збори, ви можете подивитися на ту квитанцію, це просто порушення гідності громадянина України, ніхто такого не пише. На останніх зборах мешканці навіть обрали нове правління – секретаря та ревізійну комісію. Але голова її не визнає. Така будинкова узурпація людям набридла. Під час зборів вирішують піти до невловимого голови у гості. Він побачив, що прийшла громада, і він вже дверей не відкриє. Бо він вважає, не потрібно спілкуватися з громадою. Керівники сусідніх ОСББ дивуються, адже по суті самі мешканці є роботодавцями голови. Насправді неприємно, що в нашому районі, де ми працюємо, такі собі дозволяють вчинки. Бо це падає на всіх голів ОСББ, якби недовіра така, розумієте. Мешканцям потрібно зібрати збори і переобрати. Тут питання тільки часу. Сам же ж Ігор Гук стверджує, що окремим людям вигідне знищення ОСББ. І запевняє, реєстрацію витрат об'єднання веде у групі в Фейсбуці. Також щомісяця інформацію вивішує у під'їзді. За свою посаду, каже, не тримається і на підтвердження демонструє заяву на звільнення. Цю заяву чуло біля 60 чоловік. Двічі в нас збори власників були зірвані керівником ініціативної групи, але я встиг 12 квітня зачитати заяву. Це є заява про те, що я прошу звільнити мене з посади голови правління. Ми повинні підшукати іншу особу, яка буде замінить мене на посаді голови правління. Для того, щоб це сталося, правління буде проводити восени ще одні збори. У міськраді про ситуацію на Мазепи, 19, знають. Кажуть, доля будинку у руках самих мешканців. Так, як і на будь-якій роботі, якщо хтось неякісно виконує свої обов'язки, цю людину треба замінити. Відповідно, для мешканців, як порада, було надано рекомендація, що або вони мають переобрати правління на загальних зборах і з нього вибрати нового голову. Якщо ж потенційного нового голови в будинку немає, то заключити договір з іншою управляючою компанією чи найняти людину. Якщо ж в ОСББ є факти фінансових зловживань, пояснюють у мерії, то це вже компетенція правоохоронців. Юрій Герун, Юрій Котоус, Західнет новини.